Більше ніколи не кажіть, що наша армія не відповідає стандартам Альянсу. Президент України Володимир Зеленський виступив на екстреному саміті НАТО. Він заявив, що Збройні сили України показали, на що здатні наші стандарти і як багато ми можемо дати загальній безпеці у Європі та світі. Після такого місяця війни це прохання заради наших військових. Після такої війни проти Росії. Більше прошу ніколи не говоріть нам, що наша армія не відповідає стандартам НАТО. Ми показали, на що здатні наші стандарти, як багато ми можемо дати загальній безпеці в Європі і в світі, як багато ми можемо зробити для захисту від агресії проти всього, що ми цінуємо, що ви цінуєте. Але НАТО ще належить показати, що Альянс може зробити для порятунку людей, показати, що це дійсно найпотужніше оборонне об'єднання в світі. Але зараз Україні потрібна військова допомога без обмежень. Зеленський нагадав лідерам Альянсу, що Росія є дуже мілітаризованою і за запасами техніки багаторазово переважає Україну. Президент наголосив, що просить НАТО надати Україні 1% озброєння Альянсу. Значно